Чи не щоночі ворожі безпілотники залітають у повітряний простір над Харківщиною, і основним щитом для неба стали мобільні вогневі групи. Сьогодні у Харківській області більше 100 таких груп. Як працюють мисливці на шахеді у Національної гвардії, розповість Катерина Кусмарова. Щоночі ударні дрони, що залітають з Білгородської області або з окупованого Криму на Харківщину, перехоплюють нацгвардійці. На збиття – 15 секунд. Збитий шахет нашої батареї. Ось його гвинт. Ось залишки від нього. Вже 2 роки вага у Нацгвардії. Прийшов добровільно. До вторгнення навчав дітей єдиноборством. Головне бажання зараз – захистити небо для своїх підопічних. Після цього, коли я вже йшов сюди, я відкрив зал знову. Залишив свого учня тренувати. І вже ми почали знову набирати групу, бо люди вже поверталися в місто. Військовослужбовець каже, за останній рік шахеди прогресують. Так, один безпілотник несе 50 кілограм тротилу. Росіяни постійно збільшують вагу. До того ж кріплять бронепластину на дно, щоб було важче збити. Раніше вони були білі, а зараз вони чорні, щоб було гірше видно. Вони почали прискорюватися та вимикати двигуни, коли заходять у саме місто, щоб ми їх не чули. На початку його часто збивали. І по Києву часто відбувалися збиття з автоматів калібру 5,45. Тепер важко влучити з автомата. Одна група збиває 70% іранських безпілотників. Нацгвардієць каже, помітити дрон допомагають і жителі міста. Буває таке, що просто люди чують гражданські, що десь летить, вони доповідають, там дзвонять на 102 чи кудись, і тоді вже нам говорять, буває, навіть не слышимо і не бачимо, а люди гражданські говорять. Екіпаж мобільної групи складається з 3 нацгвардійців. На автомобілі встановили великокаліберний кулемет. Тепловізор фіксує на тепло шахід, передає нам зображення на планшет. Коли ти починаєш по ньому працювати, ти бачиш, що ти влучаєш по ньому. І коли воно міняє одразу звук. Оснащені і потужним прожектором. Світить на дальність до 2 кілометри. Для підсвітки шахіда кулеметчику, щоб він бачив, наводив приціл ДШК, куди йому стріляти. Армієць з позивним ЧУП до масштабного вторгнення працював на залізниці машиністом. Однак прийшов до воєнкомату, щоб захистити своїх 2 дітей. Після нашої перемоги мріє знову повернутися на роботу. Спокій дітей, сон дітей, своїх, чужих, всі ми одна родина. Завжди хочеться повернутися до нормального життя, тим, що ти займався. До війни. Нацгвардійцю з позивним «Барбер» – 23 роки. Головне завдання, каже чоловік, не дати ударному дрону залетіти до міста. Тоді вогнева робота вже заборонена. Однак найстрашніше для нього – не встигнути збити безпілотник. Дуже таке відчуття погане, коли от вони пролітають і попадають. От таке відчуття, що ти не зміг щось зробити, от те, що повинен був зробити. Дуже великою мотивацією, щоб працювати далі, щоб не спати, щоб робити свою роботу. Чекає військовослужбовця його 3-річний син. Коли він бачить, що я одягаю форму, все, він зразу плаче. Розуміє, що батько уходить вже на працю, і дитина дуже сумує постійно, там передзванюємось. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».